8.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні з 10 до 16 години буде відсутнє світло на деяких вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на провулку Ювілейний, Купріна, Дачний і вулиці Шептицького у мікрорайоні Ружична. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили двох водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння та зафіксували одну дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 41 виклик. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні о 19:00 відбудеться прем'єра «Приборкання норовливої» на сцені обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. Про це розповів головний режисер театру Дмитро Гусаков. За його словами, вперше за 88 театральних сезонів в обласному муздрамтеатрі поставлять комедію Шекспіра. «Приборкання норовливої» підготували до професійного свята. Це такий невеличкий творчий крок для театру, тому що за 88 сезонів існування Хмельницького театру комедія Шекспіра взагалі ніколи не ставилась, тому ми, в принципі, вирішили, двічі ставились трагедії Шекспіра, а комедія ніколи не ставилась. І, власне кажучи, ми приурочили цю комедію до Дня театру. У спільному концерті обласної дитячої філармонії виступлять учні Львівської середньої спеціалізованої школи-інтернату імені Крушельницької та вихованці Хмельницької дитячої музичної школи номер 1 імені Мозгового. Про це повідомив диригент Тарас Мартиник. За його словами, четверо солістів виступлять в одній програмі з академічним симфонічним оркестром обласної філармонії. Концерт відбудеться 29 березня о 16 годині в органній залі Хмельницької обласної філармонії. Двоє грають подвійний концерт Вівальді, також повністю весь концерт, трьохчастинний. Також буде звучати фортепіаний концерт Моцарта номер 8 і фортепіаний концерт номер 3 Бетховена. Це оці солісти, діти цієї школи, з Львівської школи-інтернату. Будуть учні школи номер 1, учень Андрій Малик, виконує твір Гайдна для віолончелі з оркестру номер 1, концерт до мажор, а також відкриє концерт це учениця 3-ї школи Хмельницького, учениця 3-го класу по музиці Софія Зульфікар. Це буде Бах, концерт для скрипки з оркестром першої частини. Фінальні змагання першого міського турніру з настільних ігор відбулись в Хмельницькому підлітковому клубі «Індіго». Про це повідомила методист міського центру Мар'яна Пестунюк. За її словами, участь у змаганнях взяли 25 фіналістів. Подробиці у сюжеті Андрія Гуменного. На фінальному турнірі було 25 фіналістів, 5 відбіркових турнірів, каже методист Хмельницького міського центру Мар'яна Пестунюк. Дітки отримали надзвичайне задоволення, також на кожній грі було визначено переможця і всю гри вони отримали солодкі подарунки міського центру, а також ігри. На турнірі діти грали дві гри – «Скреблі» і «Вега». Переможець гри «Вега» Ігор Іванов каже, що підготувався до турніру, грав з батьками і друзями. Я граю вдома з сім'єю і в трохи. Володимир Савчук говорить, що настільні ігри розвивають комунікаційні здібності і збільшують словниковий запас. Я грав ігру «Скребл», там правила складні, як найбільше слів, і ці слова зараховують очки. Чим більше очків, тим краще. Вона розвиває словниковий запас. В ній можна пізнати багато нових слів, їх значення. Методист Хмельницького міського центру Мар'яна Пестунюк каже, що надалі планують проводити подібні заходи, щоб діти менше часу проводили за комп'ютерами. Їм потрібно якось розвиватися інтелектуально, щоб вони більше спілкувалися з дітьми. Основна ціль – це показати дітям, що настільні ігри, вони є цікавими, вони є для них захоплюючі. І дух змагання, що в них був, вони змагаються, вони знайомляться так само. Андрій Гумений, Вероніка Лафар, новини «Поділля Центр». Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!